Студія Андрій Паньків. Вітаю вас. Виставку етноакустики Ірини Грицак відкрили вчора, 18 листопада, в фортешній галереї «Бастіон». На ній побувала Галина Марійчук. Відвідувач виставки Іван Василенко з мисткиною знайомий давно. Каже, найбільше йому сподобались роботи з зимовими пейзажами. Мені Різдво там більше. Не знаю, воно так ближче мені по святах. Це прихід Спасителя в світ. Ось, і я коли бачив ті роботи її перший раз, то закохався в ті роботи. Знаєте, так пригадалось мені Коляда одразу, хоч це було літо. Роботи дуже гарні. Художниця Ірина Грицак у техніці енкаустики працює з 2009 року. Енкаустика – це древній вид мистецтва, де сполучною речовиною є віск. Всі роботи виконані мною праскою. На даних полотнах ви можете подивитися. Я застосувала основних три прийоми – розглажування, відтискання і заподіяні всі грані праски. Носик, бічні грані. Фарби безпосередньо я змішую, в моєму випадку є пастелі, воскові олівці і віск з пігментами. Змішую на поверхні праски і наношу на основи. Після відкриття виставки для усіх охочих провели майстер-клас малювання у техніці енкаустика. Євген Хованський – один із тих, хто вирішив спробувати намалювати картину. В такому класному місці вперше стикнувся з цим і вважаю, що це суперово, я б сказав так. Що це дуже класно, коли людина самовиражається от іменно так, в цьому, в малюнках, незвичним таким способом. Вважаю, що це дуже класно. Виставка енкаустики Ірини Грицак експонуватиметься у фортечній галереї «Бастіон» два тижні. Галина Марійчук, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». П'ятий всеукраїнський конкурс молодих акторів імені Оксани Затварської завершився в Івано-Франківську. В суботу в обласному театрі «Ляльок» відбулось нагородження переможців. На ньому побувала Галина Марійчук. Цьогоріч гран-прі конкурсу виборола львів'янка Валерія Мочарська. Гран-прі конкурсу отримує Валерія Мочарська. Власне, я дізналась про це десь тиждень тому, напевно, і почала так готуватися тільки останні три дні, якщо відверто казати, але так посилено і, як бачите, не дарма. Я підготувала монолог із поеми, епічної поеми Гомера «Одіссея», а також в другому турі я показувала уривок із «Зачарованої десни Довженка», монолог Сашка. Це кіноповість. Загалом участь у конкурсі, розповідає голова журі Богдан Струтинський, взяло 23 учасники. Цей конкурс він відрізняється від всіх конкурсів, які навіть проводить Національна спілка по Україні, тим, що цей конкурс молодих акторів, не просто читців. Тому і критерії оцінювання були, коли ми не тільки дивилися школу, яка сценічного мовлення, так? А дивилися буквально по різних чинниках статусності самого актора. Тобто це його і органічність, його вміння зачаровувати, його вміння тримати добру ідею, тримати зал. Галина Марійчук, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». Ну і футбольний клуб «Прикарпаття» в суботу в Краматорську поступився місцевому «Авангарду» з рахунком 1-3. Матчі зіграли в рамках 18-го туру першої ліги України з футболу. Всі голи команди забивали у першому таймі. За франківців відзначився Богдан Оринчак. Зараз «Прикарпаття» знаходиться на 10-му місці у турнірній таблиці. В активі в них 17 очок. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Надалі передаю слово Юлії Март та Мар'яні Джерча. Наступний випуск новин в прямому ефірі вийде о 8-й годині. Залишайтеся з нами.